Восьма Захоплення і Смутки. Розділ перший ПОВНЕ ЩАСТЯ. Читач зрозумів уже, що епоніна, пізнавши крізь грати мешканку будинку на вулиці Плюме, куди послала її маньйон. Почала з того, що постаралась не пустити на цю вулицю бандитів, а потім провела туди Маріуса. Простоявши кілька днів у захопленні перед гратами і приваблюваний силою, що притягає магніт до заліза, а закоханих до каменів, з яких збудоване житло їхньої любої, Маріус нарешті увійшов у сад козети, як колись ромео в сад Джульєти. Зробити це було йому навіть легше, ніж Ромео, бо той мусив перелазити через мур, а Маріусові довелося тільки трохи ссунути з місця один з поіржавілих залізних прутів в ветхих град, що хитався в своїх гніздах, як хитаються зуби в щелепах старих людей. На вулиці нікого не бувало ніколи, та й Маріус пробирався в сад лише вночі, тому не ризикував бути побаченим. Після тієї щасливої, святої години, коли поцілунок заручив ці дві душі, Маріус почав приходити щодня. Якби в такий момент у своєму житті козета потрапила до рук людини розпусної та менш чесної, вона пропала б. Є щедрі натури, що віддають себе цілком, і козета належала до них. Одна з прикмет великодушної жінки поступатись. Кохання на тій висоті, коли воно стає всевладним, ускладнюється якимось небесним засліпленням чистоти, але яких небезпек зазнаєте ви тоді очисті, благородні душі? Часто ви віддаєте нам серце, а ми беремо тіло. Серце залишається вам, і ви здригаючись, засмучені, дивитесь на нього. В коханні нема середини воно або губить, або спасає. Вся доля людська в цій дилемі ніяка фатальність не ставить цю дилему загибель або спасіння з більшою необлаганністю, ніж кохання. Кохання це життя, якщо воно не смерть, колиска, але й труна також одне й те ж почуття промовляє в людському серці і так, і ні. З усього сотвореного богом серце людське випромінює найбільше світла, але о, горе, найбільше й мороку. Богові схотілося, щоб козета зустріла в своєму житті кохання, що спасає. Протягом травня 1832 року в цьому занедбаному, вбогому саді, під цими кущами щодня запашнішими та буйнішими. Сходились щоночі дві істоти, складені з самих чистоти та невинності, щасливі небесним щастям, ближчі до ангелів, ніж до людей, чесні, сп'янілі, променисті, вони сяяли одне для одного й у мороку. Козеті, здавалось, ніби Маріус в Ореолі, а Маріусові ніби козета в німбі. Вони доторкались одне до одного. Перезирались, бралися за руки, пригортались одне до одного, але між ними завжди була відстань, якою вони не переступали, і пояснювалося це не тим, що вони її поважали, а тим, що не знали про неї. Маріус почував між ними перепону, чистоту козети, а козета почувала під собою опору, чесність Маріуса їхній перший цілунок. Був і останнім. Після того Маріус не дозволяв собі більше як злегка доторкатись губами до руки, косинки або локо на козети. Козета була для нього ароматом, а не жінкою. Він дихав нею. Вона ні в чому не відмовляла, а він нічого не просив. Козета була щаслива, а Маріус був задоволений. Вони жили тим чарівним життям, коли душа, сказати б, засліплює душу. То були несказанні перші обійми двох чистих натур в ідеалі два лебеді зустрілись на юнгфрау. В цей час кохання, коли сластолюбство геть замовкає перед всемогутністю екстазу Маріус чистий, ангельський чистий маріус. Міг би радше відвідати повію, ніж зняти козетину сукню вище кісточки. Раз, коли місяць світив особливо ясно, козета нахилилась підняти щось з землі, і корсаж її трохи розкрився, що дозволило побачити оголеність її грудей. Маріус зараз же відвернувся. Що ж було між цими двома істотами? Та нічого. Вони обожували одне одного. Вночі, коли вони бували там, сад, здавалось, оживав і ставав святиною. Навколо них розкривались усі квіти і курили їм своїм фіміамом, а вони розкривали свої душі і віддавали їх квітам. Навколо цих двох невинних істот трепетала повна соків і сп'яніла від кохання буйна рослинність. А вони казали слова кохання, від яких трепетали дерева. Що то були за слова подови вітру і нічого більше, але їх досить було, щоб хвилювати та бентежити всю цю природу, магічну владу їх важко зрозуміти, коли читаєш у книзі ці чарівні розмови, створені для того, щоб їх, мов дим, розвіяв та заніс вітер між листям. Заберіть від цього шепоту двох закоханих мелодію, яка виходить з душі і супроводить його, мов ліра, і залишиться тільки тінь. Як тільки це скажете ви? А вже ж! дитячі слова, постійні повторення, безпідставний сміх, дрібниці, дурощі, все, що є в світі найвеличнішого та найглибшого. Єдине, що варто говорити і слухати. Людина, яка ніколи не чула, людина, яка ніколи не вимовляла цих дрібниць та дурощів, дурна й недобра людина. А знаєш, сказала Маріусові Козета. Незважаючи на всю цю небесну чистоту, і самі не розуміючи, як то сталося, вони почали казати одне одному ти А знаєш, мене звуть Ефразія». «Ефразія?» Та ні, твоє ж ім'я Козета. О, козета, це досить погане ім'я. Мене назвали так чомусь у дитинстві. Але справжнє моє ім'я Ефразія. Хіба воно тобі не подобається? Ні, подобається, але й козета, непогано. Хіба воно тобі більше до серця, ніж Ефразія? Мабуть, так. Тоді й мені воно подобається більше. Козета, це й справді гарно. Називай мене козетою, і усмішка, якою вона закінчила цей діалог, була ідилією, гідною райського гаю. Раз, пильно дивлячись на нього, вона скрикнула Ви вродливий, ви гарний, ви розумний, ви дотепний, ви ученіший за мене, але де в чому я не поступлюся вам у коханні? І Маріусові, який почував себе щасливим аж до неба, здавалось, ніби він чує проспівану зорями пісню. Або ж, злегка поляскуючи Маріуса по плечу, коли він кашляв, козета казала Не кашляйте, пане, я не хочу, щоб у мене кашляли без мого дозволу. Дуже некрасиво, з вашого боку, кашляти і непокоїти мене. Я хочу, щоб ти почував себе здоровим, бо інакше, якщо тобі стане недобре. То насамперед я буду дуже нещаслива. І що ж скажи мені робити тоді? Це було просто божественно. Раз Маріус сказав козеті. Уяви собі, один час я думав, ніби тебе звуть Урсула. З цього вони сміялися цілий вечір. Під час іншої розмови в Маріуса вихопилось якось О, був день. Коли в Люксембурзькому саду мені схотілось знищити одного інваліда, але тут він зупинився і не закінчив, йому тоді довелося б розповісти козеті про її підв'язку, а цього він не міг, бо тут був майже дотик до її тіла, перед яким у священному жахові відступало це безмежне, невинне кохання. Маріус тільки так і уявляв собі життя з козетою. Щовечора йти на вулицю плюме, відсувати вбік послужливий старий пруд президентових град, сідати поруч на лаву, дивитись крізь листя дерев на мерехтіння ночі, що вже наставала, дотеркатись коліном до плаття козети, пестити її пальчик, казати їй ти, нюхати по черзі одну й ту ж квітку без кінця вічно. Але хмари тим часом проходили над їхніми головами. Кожен раз, як знімається вітер, він розвіює більше людських надій, ніж проганяє хмар. Це чисте, майже дике кохання не обходилося без галантностей. Казати компліменти тій, кого любиш, це перша спроба пестити її, спроба своєї сміливості. Комплімент це немов поцілунок крізь серпанок. Пристрасть, усе ще ховаючись, дається вже трохи взнаки, серце відступає перед нею, щоб покохати ще міцніше. Ніжності Маріуса, просякнені химерністю, були сказати б, як блакить Птахи, коли літають у височині поруч з ангелами, повинні чути такі слова, але Маріус домішував до них усе, що було в його натурі життєвого. Людського реального. Сказане в гроті, є прилюдія до того, що скажуть у алькові. То були ліричні признання, суміш строфи з сонетом, милі гіперболи ніжних наспівувань, всі вишуканості обожування, зібрані в букет, що видає розкішний небесний аромат, невимовне щебетання серця до серця. О. шептав Маріус. Яка ти гарна, я не насмілююся дивитися на тебе і через те споглядаю тебе. Сама раціозність, я не знаю, що зі мною. Коли кінчик твого черевика виглядає з-під твого плаття, мені поморочиться голова. А яке чарівне спалахує сяйво, коли трохи розкривається твоя думка? Моментами мені здається, що ти сон, скажи. Я тебе слухаю, я в захваті від тебе. О, козето, як це дивно і чудово, я просто божевільний. Ви чарівні, мадмуазель, я вивчаю твої ніжки в мікроскоп, а твою душу в телескоп. А козета відповідала. Я кохаю тебе зараз більше, ніж кохала сьогодні ранком. В такому діалозі. Запитання і відповіді не мали ніякої послідовності, тільки збігались усі до єдиного пункту кохання, наче бузинові фігурки на гвіздок. Козетта вся була наївність, щирість, прозорість, білість, чистота, промінь. Про козетту можна було б сказати, що вона ясна. На кожного, хто бачив її, вона справляла враження квітня і світанку. В очах її немов іскрила роса, козета була втіленням передранішнього світла в образі жінки. Ясно, що, обожуючи козету, Маріус захоплювався нею, але й дійсно, ця мала пансіонерка, недавня вихованка монастиря, виявляла в своїх словах дивовижну проникливість, і іноді від неї можна було почути багато правдивого і тонкого. Її лепетання було справжньою розмовою, вона ні в чому не помилялась і судила вірно. Жінка почуває й говорить з інстинктивною непомильністю серця Ніхто не вміє казати так, як жінка, ніжні, і разом з тим глибокі речі. Ніжність і глибина ось уся жінка, в цьому всі небеса. Хоч які вони були щасливі, але їм раз у раз набігали на очі сльози. Розчавлене сонечко упали з гнізда перо, зламана галузка голоду викликала в них жаль, і їхній екстаз, злегка повитий меланхолією, здавалося найбільше прагну плачу. Найголовніша ознака кохання це розчуленість, іноді нестерпна. І разом з тим, всі ці суперечності, як сполохи, блискавки в коханні. Вони любили й посміятися з такою чарівною невимушеністю, що іноді майже скидалися на двох хлопців, але нехай несвідомо для чистих сердець, а природа не дозволяє забувати про неї. Вона тут своєю грубою і величною метою, і, хоч які повинні будуть душі, а й у найскромнішому любовному побаченні є чарівний і таємничий нюанс, який відрізняє двох закоханих від двох друзів вони обожували одне одного постійне і незмінне залишаються назавжди можна любити одне одного, всміхатись, сміятися, робити гримаски кутиками губ, переплітати пальці, казати ти. І все це не перешкоджає справі вічності. Двоє коханців вкупі з пташками, вкупі з квітами, ховаються в сутінках вечора в невидимому, чарують у пітьмі одне одного, своїми серцями, вкладаючи їх у свої очі, вони лепечуть, шепчуть, а тим часом колосальні пересування зірок наповнюють безкрай. Розділ другий У Чаді повного щастя. Запаморочені своїм щастям вони майже не помічали навколишнього життя вони не помічали холери, яка пустошила Париж якраз у тому місяці. Вони розповідали одне одному все, що могли про себе, але по суті, це майже не пішло далі їхніх імен. Маріус сказав козеті, що він сирота, що його звуть Маріус Пон Мерсі, що він адвокат, заробляє писанням для видавців, що батько його був полковником і героєм, і що він, маріус, порвав із заможним дідом. Казав він їй між іншим і те, що він барон, але це не справило на козету жодного враження. Маріус барон? Вона просто не розуміла. Їй було невідомо, що означає це слово. Маріус був Маріус. Козета й собі розповіла, що виховувалася у монастирі малого Пікпюса, що її мати вмерла давно, як і його, що батька її звуть Фошлеваном, що він дуже добрий, багато дає бідним, хоч бідний і сам, що він позбавляє себе всього, а їй все дає. І дивна річ для Маріуса, що блаженствував відтоді, як побачив козету, минуле, навіть найбільш недавнє стало далеким і невиразним, і те, що йому розповідала про себе козета, цілком удовольняло його, йому й на думку не спало розповісти їй про нічну пригоду в хатині Горбо, про те про опік, чудну поведінку та незвичайну втечу її батька. На той час Маріус забув про це все, він навіть не знав увечері, що робив ранком, де снідав, з ким розмовляв, у вухах його бриніли пісні, які не дозволяли думати ні про що інше Він жив тільки тоді, тільки в ті години, коли бачив козету. Отож, витаючи в небесах, він природно забував про землю. Вони обоє несли незбагненний млісний тягар безтілесної насолоди, так живуть сновиди, звані закоханими. Але хто не зазнавав усього цього? Навіщо настає година, коли спускаєшся з тих висот? І навіщо триває життя після цього? Кохання майже заступає думання. Кохання це палке забуття решти всього. Спробуйте зажадати логіки в пристрасті. В людському серці абсолютно логічної послідовності так само мало, як мало ідеальних геометричних фігур в небесній механіці. Для Маріуса і Козети існували тільки Козета й Маріус Всесвіт навколо впав у безодню. Вони переживали золоту хвилину. Не було нічого ні спереду, ні позаду. Навряд чи думав Маріус про те, що в козета є батько. Засліплення викреслило все в його мозку. Про що ж розмовляли ці коханці? А ми ж бачили вже про квіти, про ласті вок, про сонце на заході, про схід місяця, про всі важливі речі. Вони казали одне одному все. Не сказавши нічого, все закоханих це нічого. Навіщо батько дійсність той вертеп, ті бандити та пригода, та чи справді той кошмар дійсність? Їх було двоє? Вони кохали одне одного, а більше не було нічого решти не існувало. Може, це зникнення пекла позад нас невіддільне від вступу до раю. Хіба демонів бачили, хіба вони є? Хіба ми тремтіли, хіба мучились? Ми вже не знаємо нічого. На все це впала рожева роса. Отак, на доказ того, що в природі все можливо, ці дві істоти витали у височані, ні в надирі, ні в зеніті. Між людьми і серафимами, понад брудом, під ефіром, у хмарах, майже безплотні, всі з голови до ніг охоплені екстазом, занадто вже високо піднесені, щоб ходити по землі, і занадто обтяжені ще земним, щоб зникнути в блакиті, повислі, як атоми, що збираються впасти в безодню. Здавалося, поза межами впливу долі. Вони витали, не знаючи цієї колії вчора, сьогодні, завтра. Зачаровані, непритомні, вони майоріли, моментами такі легкі, що могли зникнути в безкраї, майже готові до вічного льоду. Заколисовані своїм почуттям, вони спали пильнуючи о розкішна летаргія дійсності, приспаної ідеалом. Іноді, Хоч яка прекрасна була козета, а Маріус заплющував перед нею очі найкраще дивитися на душу, заплющивши очі. Ні Маріус, ні козета не питали себе, до чого це приведе. Вони вважали, що досягли вже своєї мети люди чомусь вимагають, щоб кохання неодмінно приводило кудись. Розділ третій, прикрості починаються. Жан Вальжан не підозрював нічого, Козета Трохи менша мрійниця, ніж Маріус, була весела, і Жан Вальжан був уже щасливий. Думки козети, її ніжні турботи, образ Маріуса, який сповнював їй душу, не затьмарювали незрівнянну чистоту її безпорочного усміхненого обличчя. Вона була в тому віці, коли кохання дівчини таке ж чисте, як Лілія, яку несе Янгол. Отож Жан Вальжан був спокійний. До того ж, коли двоє закоханих порозумілися, то все йде гаразд, і третя особа, що могла б стати на перешкоді їхньому коханню, завжди буває сліпою внаслідок кількох однакових у всіх закоханих застережних заходів. Козета, наприклад, ніколи не заперечувала Жанові вальжану. Хотілось йому прогулятися з нею, охоче тату. Хотів він залишатись удома дуже добре. Хотів він провести вечір у козети, вона була в захопленні. Жан Вальжан завжди йшов до себе о десятій годині. І в такі дні Маріус пробирався в сад пізніше, після того як чув з вулиці, що Козета відчиняє двері. Вдень, ясна річ, Маріуса ніколи не було видно. Жан Вальжан навіть забув про існування Маріуса. Тільки раз якось. Сказав він козеті ранком Дивись, яка в тебе біла спина. То напередодні ввечері Маріус у надпориві притиснув її до стіни. Стара Тусен, що лягала дуже рано, по закінченні роботи, думала тільки про сон, і як і жан Вальжан нічого не знала. Маріус ніколи не увіходив у будинок, коли він бував з козетою. Вони ховались у кутку біля ганку так, що їх не було ні видно ні чути з вулиці, і сиділи там, часто задовольняючись тим, що замість розмови, по двадцять разів на хвилину, потискуючи один одному руки та дивлячись на гілки дерев. Якби в один з таких моментів за тридцять кроків від них ударила блискавка, вони не помітили б її так глибоко поринали мрії одного. В мрії другого. Прозора чистота, безпорочні, подібні одна до одної години. Таке кохання, схоже на букет із листя лілії та пер горлиці. Між ними і вулицею лежав увесь сад. Кожен раз, увіходячи туди або виходячи звідти, Маріус старанно ставив на своє місце гратину. Щоб непомітно було жодного безладу. Виходив він, звичайно, близько півночі і повертався до курфейрака, який казав Багорелеві, Ти не повіриш. Маріус повертається тепер додому о першій годині ночі. А Багорейль відповідав Чого ти дивуєшся? Усякому семінаристі завжди сидить петарда. Іноді Курфейрак, схрестивши на грудях руки, прибирав серйозного вигляду і казав Маріусові Ви занапащаєте себе, молодий чоловіче. Бувши людиною практичною, Курфейрак не схвалював відбитка невидимого раю на обличчі Маріуса. Він мало був обізнаний з неземними пристрастями, дратувався й іноді намагався повернути Маріуса до дійсності. Одного ранку він зауважив йому. Іноді, друже мій, ти справляєш на мене таке враження, ніби ти живеш десь на місяці, в царстві мрій, в провінції ілюзій, і в столиці її мильній банці. Ну, будь же милим хлопцем, скажи, як її звати. Але ніщо не могло змусити Маріуса заговорити. Він скорше дозволив би витерти собі нігті, ніж вимовив би нехай один. Трьох священних складів, що становили невимовне ім'я Козета. Справжнє кохання ясне, мов зоря і мовчазне, мов могила. Курфирака ж дивувало Маріусі його променисте мовчання. Протягом цього солодкого місяця Маріус і козета зазнали таких насолод сваритись і називати один одного на «ви», Єдине для того, щоб потім з більшою приємністю казати ти довгий час із найменшими подробицями розповідати одне одному про людей, які ані трохи не цікавили їх, зайвий доказ того, що в чарівній опері, званій коханням, лібретто не відіграє майже ніякої ролі Для Маріуса слухати, як козета говорить про убрання, для козети слухати, як Маріус говорить про політику. Для обох, сидячи поруч, слухати, як вавілонською вулицею їдуть екіпажі дивитись на одну й ту ж зорю на небі, або на одного й того ж світляка в траві. Мовчати вдвох це було ще приємніше, ніж розмовляти, і так далі, і так далі. А тим часом наближались серйозні ускладнення одного вечора. Маріус поспішав на побачення бульваром інвалідів і, як завжди, ішов, опустивши голову. Звернувши за ріг вулиці плюме, він почув зовсім близько від себе. «Добрий вечір, пане Маріус. Маріус підвів голову й упізнав Епоніну. Зустріч справила на нього незвичайне враження. Про цю дівчину він не згадав ні разу, відтоді як вона провела його на вулицю плюме. Він не бачив її більше і зовсім забув про неї. Маріус мусив відчувати тільки вдячність до неї, їй зобов'язаний був він теперішнім своїм щастям, а проте зустріч з нею була неприємна Маріусові помилково думають, ніби пристрасть, коли вона чиста і задоволена, приводить людину до стану довершеності. Приводить вона її, як ми бачили, просто до стану забутливості. В цьому стані людина забуває бути злою, але забуває вона і бути доброю вдячність, свідомість обов'язку, пам'ять про важливе та істотне зникають. У всякий інший час Маріус поставився б до епоніни зовсім інакше захоплений козетою. Він навіть не зовсім ясно розумів, що Епоніна звалась Епоніною Тенардіє і носила ім'я, згадане в заповіті його батька, а для цього імені ще кілька місяців тому він приніс би великі жертви. Ми ж показуємо Маріуса таким, яким він був, в сяйві його кохання потьмарився трохи навіть образ його батька. А, це ви, Епоніно. Дещо з досадою промовив Маріус. Чому кажете мені ви? Хіба я зробила щось погане? Ні, відповів Маріус. Звичайно, він не мав нічого проти неї. Навпаки. Але Маріус почував, що тепер, називаючи на ти козету, він не може казати Епоніні інакше, як ви? Маріус мовчав, і тому Епоніна скрикнула. Скажіть же тут вона зупинилась. Здавалось, цій колись такій зухвалій і безтурботній дівчині бракувало слів. Вона спробувала всміхнутись і не могла. Ну, так. почала Епоніна знову, але замовчала знову і стояла, опустивши очі. На добраніч, пане Маріус!» раптом промовила вона. І пішла розділ Четвертий. Кеп котиться по англійському і дзявкає мовою арго. Смерком наступного дня, а це було 3 червня 1832 року. Дату цю треба вказати, бо над Парижем нависли важкі хмари подій. Маріус з тими ж чарівними почуттями в серці йшов учорашньою дорогою, коли під деревами бульвару. Побачив Епоніну, яка йшла йому назустріч два дні підряд це було вже занадто. Маріус швидко відвернувся, покинув бульвар, змінив дорогу і пішов на вулицю Плюме вулицею Мосьє. Через це Епоніна проводжала його до самої вулиці Плюме, чого ніколи не робила раніше. Досі її задовольняло тільки побачити його на бульварі. І вона не намагалась навіть зустрітися з ним. Вчора, правда, вона зробила спробу заговорити з ним. Отож Епоніна йшла слідом за Маріусом, який і не підозрював цього. Вона бачила, як він відсунув гратину і вліз у сад. Ого, сказала дівчина. Він увіходить у будинок. Вона підійшла до грат, помацала всі гратини. І легко знайшла ту, яку зсував свого місця Маріус. Це те вже кинь лізето, прошептала вона сумним голосом. Потім Епоніна сіла на фундамент ґрат поруч з тією гратиною, неначе для того, щоб охороняти її. І якраз тут ґрати межували з сусіднім муром, там був темний куток, в якому Епоніне зовсім не було видно. Так, занурена в свої думки, просиділа вона понад годину, не поворухнувшись і не видавши й звуку. Близько десятої години вечора, один з небагатьох перехожих вулиці Плюме, старий буржуа, що десь забарився, і поспішав проминути цю безлюдну і з поганою репутацією вулицю, ідучи повз садові грати, почув приглушений голос, який загрозливо казав Я не дивуюсь. Що він приходить сюди щовечора. Перехожий перебіг поглядом навколо, не побачив нікого, не наважився зазирнути в той темний куток, дуже злякався і прискорив ходу. Це він добре зробив, бо через кілька секунд шестеро чоловіків, окремо, на певній відстані один від одного, скрадаючись попід мурами, пройшли на вулицю плюме. Можна було подумати, що це якийсь патруль. Підійшовши до градсаду, передній спинився і почекав інших. Через хвилину всі шестеро вони зійшлись докупи і почали пошепки розмовляти Це тутки, сказав один голос. А кеп саду є? спитав другий. Не знаю. На всякий випадок я притарганув з собою кульку, яку ми її змусимо зашамати. На дивній мові французького арго це означає проковтнути, а мастика є витиснути крину». Тобто шибку є. Крати старі. зауважив п'ятий голосом червовіщуна. Тим краще, відповів другий співрозмовників. Вони не терликатимуть під нашу музику, їх не так важко буде й сарити». Тобто вони не скриготатимуть, їх не так важко буде перепиляти. Шостий, який досі мовчав, заходився досліджувати грати так, як годину тому робила це Епоніна, стискуючи в жмені кожну кратину й обережно розхитуючи її. Так він дійшов до кратини, що її завжди відсував Маріус. Коли він збирався вхопитись за неї, з темряви раптом висунулась рука. Вдарила його по руці і штовхнула в груди, а чийсь хрипкий голос крикнув Тут кеп. В той же час він побачив бліду дівчину, що стояла перед ним. Чоловік здригнувся, як то завжди буває від несподіванки. Він весь огидно якось наїжився. Немає нічого страшнішого, як стривожений хижак. Його наляканий вигляд лякає. Він відступив, бурмучучи. Хто ця паскуда? Ваша дочка. І справді то була Епоніна, що розмовляла з Тенардіє. При з'явленні Епоніни, п'ятеро товаришів Тенардіє, тобто клаксу, Гельмер, Бабе, Монпарнас і Брюжон підійшли до них безшумно і без поспіху, безмовно і зловісною повільністю властивою нічним бродягам. В їхніх руках виднілись якісь жахливі інструменти. У Гельмера були вигнуті кліщі, що у злодіїв називались косинкою. А, що ти робиш тут? Чого тобі від нас треба? Чи не з'їхала ти з глузду? скрикнув Тенардіє, Скільки можна кричати, говорячи стиха. Чого це ти прийшла сюди перешкоджати нам працювати? Епоніна зайшлася сміхом і кинулась йому на шию. Я тут, татусю, тому що я тут. Хіба тепер заборонено сидіти на каменях? А вам оцей не годилося б тут бути? Чого ви прийшли сюди, коли вам дали сухар? Тобто, коли ви допустилися промаху? Я ж казала про маньйон. Тут нема ніякої роботи. Але поцілуйте мене, мій любий татусю. Як довго не бачила я вас, ви, значить, на волі? Тенардіє старався звільнитися з обіймів Апоніни і бурчав. Добре, добре, ти ж поцілувала мене вже. Звичайно, я на волі, не в тюрмі ж я, а тепер забирайся. Але Епоніна не пускала його і лащилася ще більше. Як це влаштували ви, Татусю? Треба бути дуже розумним, щоб вибратися звідти. Розкажіть мені, а мати, де моя мати? Розкажіть мені про маму. Вона здорова, відповів тенардіє. Я не знаю. Облиш мене. Кажу ж тобі, забирайся. А я якраз і не хочу забиратись, відповіла Епоніна зміною розбещеної дитини. Ви женете мене після того, як ми не бачились чотири місяці, і я ледве встигла обняти вас. І вона знову повисла на шиї в батька. Е, це вже по дурному. буркнув бабе. Поспішаємо сказав Гельмер Можуть з'явитись фараони. Продекламував голос Черевовіщуна. Різдва слід трохи зачекати, щоб цьомнути і маму й тата. Епоніна повернулась тепер до п'ятьох бандитів. А, це пан Брюжон. Добрий день, пане Бабе. Добрий день, пане Клаксу. Хіба ви не впізнаєте мене, пане Гельмер? Як справи, Монпарнасе? Так, так. гукнув тенердіє. Впізнаєм. А тепер добрий вечір, на добраніч, к чорту. Дай нам спокій. Це година лисиць, а не курей, зауважив Монпарнас. Ти ж бачиш, що ми маємо швилити тутай, додав бабе. Епоніна взяла за руку Монпарнаса. Обережно, сказав той. Поріжешся, у мене відкритий махлич, тобто ніж. Монпарнасику, ніжно завела Епоніна. Треба вірити людям, я нібито дочка мого батька, мені ж було доручено дослідити справу, панове Гельмер і Бабе. Дивно було те, що Епоніна не розмовляла Арго, відтоді, як вона познайомилася з Маріусом, говорити цією мовою стало для неї неможливим. Своєю кощавою, безсилою, мов у скелета маленькою рукою, вона вчепилась у здоровенні, грубі пальці гельмера і продовжувала Ви добре знаєте, що я не дурна. Звичайно, мені повірять, я не раз робила вам послуги. Ну так, я зібрала відомості і кажу вам, що ви даремно рискуватимете. Клянусь вам, у цьому будинку нема для вас роботи. Там самі жінки, сказав гельмер. Ні, бо мешканці вже переїхали. Свічки, проте, залишилися, зауважив бабе. Він показав Епоніні на свічник, що крізь гілля дерев пересувався по горищу. То не спала тусен, яка на горищі флігаля розвішувала мокру білизну. Епоніна зробила останню спробу. Ну, ти що? сказала вона. Але ж то люди дуже бідні, в домі немає й Забирайся к чорту. крикнув Танардіє. Коли ми перериємо весь будинок від горища до льоху, тоді ми знатимемо, що там є рижики, аржан чи бана. Тобто Франки, су чи ліари. І він відштовхнув її з дороги. Дорогий мій друже, пане Монпарнас, сказала Епоніна, ви ж такий добрий. Не йдіть туди, я прошу вас. Обережно поріжешся, повторив Монпарнас. Тікай звідси, дочко, ріжучим своїм тоном сказав тенардіє, і дай нам змогу працювати. Епоніна пустила нарешті руку Монпарнаса, що її вона було знову схопила. Ви, значить, хочете увійти в цей будинок? спитала вона. Трохи. Глузливим тоном відповів черево Тоді дівчина притулилась спиною до град, і сама проти шістьох озброєних до зубів бандитів, що їм морок надавав вигляду справжніх демонів, твердо, хоч і тихо, промовила Ні, а я не хочу. Вони зупинилися вражені. Тільки червовіщун сміявся. Послухайте мене, друзі мої. Продовжувала Епоніна. Це не гаразд. Тепер я говоритиму по перше, якщо ви війдете в цей сад, якщо ви доторкнетесь до цих град, я почну кричати, стукати в двері, розбуджу людей, поліцаїв і всіх трьох вас заарештують. Вона може зробити це. шепнув Тенердіє Брюжонові і черевовіщунові. Епоніна троснула головою і додала. Починаючи з мого батька. Тенардіє підійшов до неї. Не так близько, приятелю, попередила дівчина. Тенардіє відступив, бурмочучи крізь зуби. Що таке сталося з нею? Сука, додав він. Епоніна зайшлася жахливим сміхом. Як там ви собі хочете, а ви не ввійдете? Я не собача дочка, бо я дочка Вовка, вас шестеро. Але мені яке діло? Ви чоловіки. Ну, а я жінка. Я не боюся вас, не думайте. Кажу вам, ви не ввійдете сюди, бо я того не хочу. Якщо ви наблизитесь, я почну гавкати. Я казала вам, що тут є кеп. Це я. Плювати я хотіла на вас. Ідіть собі, геть, ви мені набридли. Ідіть куди хочете, але сюди не підходьте. Я забороняю. У вас ножі. А в мене старий черевик, та мені байдуже. Ану, наблизьтеся. Епоніна підійшла ще на крок до бандитів. Вона була страшна. Тепер вона знову сміялась. І право, не боюсь. Влітку я була голодна, взимку мерзнутиму. Та йолопиш ці чоловіки, сміх та й годі. Вони думають злякати жінку. Чим, чорт візьми? Здорово. То ваші коханки ховаються під ліжко, як почують ваші загрози. Отож бой бо й воно, а я не боюсь нікого. Епоніна глянула на Денардіє і додала навіть вас, мій тату. І, перебігаючи по бандитах своїми запаленими очима привида, вела далі. Що мені з того, що завтра мене підберуть на бруку вулиці плюме, зарізану власним батьком. Або через рік виловлять неводом Сенклу чи біля Лебединого острова серед потоплених собак та гнилих корків. Тут їй довелося зупинитись, бо вона зайшлася сухим кашлем, а в її вузьких слабких грудях хрипіло. Мені треба тільки крикнути, продовжувала дівчина, відкашлявшись. Вас шестеро, а я цілий світ. Тенардіє зробив крок до неї. Не наближайтесь. крикнула Епоніна. Тенардіє зупинився і лагідним тоном сказав. Гаразд, я не наближатимусь, а ти не розмовляй так голосно. Ти, значить, хочеш перешкоджати нам працювати, доню, але ж ми мусимо заробляти. Ти, виходить, не друг уже своєму батькові. Ви... Остоїдли мені, сказала Епоніна. Нам про те, треба жити, треба їсти, та здохніть ви всі. По цих словах вона знову сіла на фундамент ґрат і замугикала. Моя рука така кругленька, моя нога така гарненька, а час я згаяла про те. Епоніна сперлася ліктем на коліно, а під боріддям на руку і з байдужим виглядом гойдала ногою. З під її убогого плаття визирали кістляві ключиці. Сусідній ліхтар освітлював її профіль і позу Важко уявити собі рішучішу і дивовижнішу постать. Шестеро негідників зніяковілі та роздратовані своєю поразкою від дівчини. Відійшли в тінь від ліхтаря і радилися там, розлючено знизуючи плечима, а вона дивилась на них грізно і спокійно. Тут щось є, сказав Брюжон. Не так вони просто. Може, вона закохалась у когось тутешніх. А шкода впустити добру нагоду дві жінки та старий чоловік, який живе на задньому дворі. На вікнах непогані завіси. Старий, певний єврей, справа, думаю, вийшла б добре. Ну, то йдіть туди ви. крикнув манпарнас. Робіть діло. А я залишуся з дівчиною, і якщо вона поворухнеться...» в світлі ліхтаря блиснув ніж в його руці. Тенардіє не сказав ні слова і, здавалося, згоджувався на все. Брюжон, якого вважали за оракула, і який ми знаємо запропонував діло, ще не висловлювався. Він нібито міркував було відомо, що він ніколи не відступає, а одного разу просто з зухвальства пограбував помешкання поліцейського посту, крім того, він писав вірші та складав пісні, і це надавало йому великої авторитетності. А ти, Брюжон, нічого не скажеш? спитав його бабе. Брюжон помовчав ще хвилинку, потім похитав головою і тільки тоді заговорив. «Ось що? Сьогодні ранком я бачив, як билися два горобці, а ввечері наражаюсь на сварливу жінку. Це погано, ходім звідси. І вони пішли. У дорозі Монпарнас пробурмотів. Однаково, коли хочете, я міг би трохи штиркнути її. А я ні, я не чіпаю жінок. відповів йому Бабе. На розі вони зупинились і пошепки обмінялись загадковими фразами. Де будемо ми ночувати сьогодні? Під пантеном. Мовою Арго пантен означало Париж. Ключ від град про тобі, Тенардіє. Ще пак. Епоніна, що не спускала з них ока, бачила, як вони пішли тим шляхом, що й прийшли. Дівчина встала і, скрадаючись попід парканами та будинками, йшла слідом за ним, провівши аж до бульвару. Там вони розлучились. І Епоніна бачила, як усі шестеро злилися з темрявою. Вони Немов розтанули в пітьмі. Розділ п'ятий Нічне. Після того як бандити пішли, вулиця Плюме знов набула свого спокійного нічного вигляду. Те, що відбувалось оце на ній, не було б дивним десь у лісі дерева, галявини, кущі, хащі, різко переплутані галузки. Високі трави живуть якимсь таємничим життям, дикий світ, цей мурашник бачить, буває раптове з'явлення невидимого те, що нижче людини, бачить крізь туман те, що поза людиною, і невідоме нам, живим, сходиться там, у пітьмі. Дика, наїжена природа лякається іноді наближення того, що здається їй надприродним. Сили темряви, знайомі між собою, і якимись таємничими способами врівноважують одна одну. Зуби й пазурі бояться невловимого, кровожерливі звірі, ненажерливі, зголодні хижаки, що шукають здобичі, озброєні пазурами й щелепами інстинкти, єдине джерело і мета яких черево. Нюшать і схвильовано дивляться на байдужий силует привида, що бродить під саваном, постає у туманні тремтливій своїй дозі і живе, здається їм страшним мертвим життям. Ці грубі, суто матеріальні сили, якось спантеличено бояться зустрічі з густою пітьмою, сконденсованою в якійсь незнаній істоті. Чорна постать на дорозі. Враз зупиняє хижака, те, що виходить з кладовища, лякає й збиває з пантелику те, що виходить з барлогу Жорстоке, боїться зловісного, вовки відступають перед уперем. Розділ шостий Маріус стає настільки реальною людиною, що дає козетті свою адресу. Поки цей пес в образі людському оберігав грати, і шестеро бандитів відступали перед однією дівчиною, Маріус був біля козети. Ніколи ще небо не було таким зоряним і прекрасним. Дерева такими тріпотливими, пахощі трав такими гострими, ніколи птахи не засипали серед листя з таким ніжним щебетанням, ніколи гармонія Всесвіту не відгукалася краще на музику кохання. Ніколи Маріус не був таким закоханим, таким щасливим в такому захопленні. Але козету він застав сумну. Козета плакала, у неї були червоні очі. То була перша хмарка в чудовому сні. Перші слова Маріуса були. Що з тобою? Зараз скажу, відповіла козета. Потім вона сіла на лаву біля ганку, і, поки Маріус, весь тремтячий, сідав поруч з нею, пояснила, сьогодні ранком. Батько сказав мені, щоб я була на поготові, що в нього якісь справи і що ми, може, поїдемо. Маріус здригнувся всім тілом. Коли дійшов кінця життя, тоді умерти – значить поїхати, а коли життя тільки починається, тоді поїхати значить умерти. Протягом шести тижнів Маріус потроху, повільно. Поступово щодня більше володів козетою. Володіння чисто ідеальне, але глибоке. Ми говорили вже, що коли люблять уперше, душу беруть куди раніше, ніж тіло, згодом спершу беруть тіло, а потім душу, іноді душі не беруть зовсім. Фоблази та придоми додають бо душі нема. Але цей сарказм, на щастя, просто блюзнірство. Отож Маріус володів козетою, як володіють духи, тільки він огортав її всією своєю душею і ревниво та цупко тримав її. Він володів її усмішкою, її диханням, її ароматом, глибоким сяйвом її блакитних очей, ніжністю її шкіри, коли торкався до неї рукою. Чарівною родимкою на її шиї, всіма її думками. Вони умовились, ніколи не спати, не бачачи у вісні одне одного, і додержували слова. Він володів усіма мріями козети. Він безперестану дивився, а іноді і доторкався до нього своїм диханням, на пушок на її шиї. І казав собі, що нема в неї волосинки, яка не належала б йому маріусові. Він споглядав і обожував усе, що вона носила стрічку з бантом, її рукавички, її манжети, її черевички, і ставився до них, як до святощів, що хазяїном їх був він. Він думав, що то йому належать гарненькі черепахові гребінці в її волосі. І навіть казав собі невиразній приглушені вимоги чуттівості, які пробивалися наверх, що нема жодного шнурочка в її платті, жодного вічка в її панчохах, жодної складки на її ліфі, які не були б його. Поруч з козетою він почував себе поруч з своїм добром, поруч з своєю власністю, поруч зі своїм деспотом і своїм рабом. Душі їхні, здавалося, змішалися так, що якби вони схотіли забрати їх собі назад, то це було б неможливо. Це моя, ні моя. Запевняю тебе, ти помиляєшся, це ж я. Те, що ти вважаєш за себе, в дійсності я. Маріус був якоюсь часткою козети, а козета була якоюсь часткою Маріуса. Маріус почував, що козета живе в ньому. Мати козету, володіти нею було для нього тим, що й дихати. І раптом, серед цього переконання, серед цього сп'яніння, цього безплотного володіння, абсолютного і неймовірного, цього панування, пролунали слова Ми поїдемо. Різкий голос дійсності крикнув йому Козета не твоя. Маріус прокинувся. Півтора місяці, казали ми, Маріус жив поза життям, це слово поїдемо грубо повернуло його до дійсності. Він не знаходив слів. Козета почувала тільки, що рука його дуже холодна, і собі спитала його, що з тобою? Він відповів так тихо, що козета ледве чула. Я не розумію, що ти кажеш. Козета повторила, сьогодні ранком батько сказав мені приготувати мої речі і бути на поготові. Він сказав, що дасть мені свою білизну, яку я маю покласти в скриню, що йому треба кудись їхати, що ми незабаром поїдемо, що треба взяти велику скриню для мене і малу для нього, що все це має бути готове через тиждень, і що ми поїдемо, може. До Та це ж жахливо. скрикнув Маріус. Безсумнівно. В цей момент жодне зловживання владою, ніяке насильство, ніякі найогидніші звірства тиранів, жоден вчинок Бузіріса, Тіверія або Генріха Восьмого не дорівнювали на думку Маріуса щодо жорстокості вчинкові пана Фошлевана, який віз свою дочку в Англію. Бо мав там справи. А коли ти від'їздиш? ледве чутним голосом спитав він. Батько не сказав, а коли повернешся, теж не сказав. Маріус устав і холодним тоном спитав. І ви поїдете, козето? Козета глянула на нього своїми прекрасними, повними туги очима. І розгублено пробурмотіла. Куди? В Ангелію поїдете? Чому ти кажеш мені ви? Я питаю вас, чи ви поїдете? А що ж по твоєму маю я робити? Благально складаючи руки, мовила козета. Значить, їдете. А коли поїде мій батько? Значить, їдете. Козета замість відповіді взяла руку Маріуса і стисла її в своїх. Ну, гаразд, сказав Маріус, тоді поїду і я тільки в інше місце. Козета скоріше відчула, ніж зрозуміла, значення цих слів. Вона зблідла так, що навіть у пітьмі видно було, яким білим стало її обличчя. Що хочеш ти сказати? Прошептала вона. Маріус подивився на неї, повільно підвів очі до неба і відповів нічого. Опустивши їх знову, він побачив, що козета всміхається до нього. Усмішка коханої жінки така ясна, що її бачиш і вночі. Які дурні ми. У мене з'явилася одна ідея Маріусе. А саме Їдь і ти, коли ми їдемо. Я скажу тобі куди, і ти приїдеш до мене. Тепер Маріус прокинувся зовсім. Він знову повернувся до реального життя. Їхати з вами. крикнув він. Ти збожеволіла. Та на це ж потрібні гроші, а в мене їх нема. Їхати до Англії. Але я винен, здається, понад десять луїдорів Корфейракові, одному з моїх приятелів, якого ти не знаєш. А маю я тільки старий капелюх, не вартий і трьох франків, та фрак без ґудзиків. Сорочка у мене подерта, лікті протерлися, чоботи тріскають. Ось уже півтора місяці, як я не думаю про це і не казав тобі нічого. Я злий, козето, ти бачиш мене тільки вночі і даруєш мені своє кохання. Побачивши мене в день, ти подала б мені су їхати до Анелії». Та мені нема чим сплатити за паспорт. Він кинувся до сусіднього дерева, підвівши над головою руки, притулився лобом до його кори, не почуваючи ні нерівностей й на ній, що дряпало йому шкіру, ні того, як стукає йому у скронях кров. Недвижний, готовий упасти, стояв він, немов статуя розпачу. Стояв він так довго. Цих безоднях залишається на цілу вічність. Нарешті він обернувся. Поза себе він почув якісь ніжні, приглушені звуки. То ридала козета. Вона плакала вже більше як дві години поруч із задуманим Маріусом. Він підійшов до неї, впав навколішки, тихо простерся перед нею. Взяв кінчик її черевика, що виставав з під плаття, і поцілував його. Козетта не протестувала. Бувають моменти, коли жінка, наче похмура богиня, покірливо приймає поклоніння любові. Не плач, сказав Маріус. А я ж, може, поїду, а ти не зможеш приїхати, прошептала козета. Ти кохаєш мене запитав він. Схлипуючи, вона відповіла йому цим райським словом, що найчарівніше бренить, вимовлене крізь сльози. Я тебе обожую. Не плач, повторив він голосом, де звучала невимовна ласка. Ти ж не будеш плакати для мене, правда? А ти мене кохаєш? спитала вона. Маріус узяв її за руку. Козето, я нікому не давав ще слова честі, бо сам боюся цього слова. Я почуваю, що поруч зі мною мій батько. Так ось даю тобі найсвятіше слово честі, що коли ти поїдеш, я помру. В тоні, яким Маріус вимовив ці слова, було стільки спокійного, урочистого суму. Що козета затремтіла. Вона відчула холод, який залишає по собі похмура істина. Злякавшись, козета перестала плакати. Тепер слухай, сказав Маріус. завтра не чекай мене. Чому? Чекай тільки післязавтра. Але чому? Побачиш, два дні без тебе це неможливо. Пожертвуємо день. Щоб мати може ціле життя. І півголосом, немов говорячи до себе, Маріус додав Ця людина ніколи не міняє своїх звичок, а він завжди приймав тільки вечорами. Про кого ти кажеш? здивувалась козета. Я та я нічого не казав. На що ж ти надієшся? Почекай до післязавтра. Ти так хочеш? Хочу, козето. Вона взяла в руки його голову і стала навшпиньки, щоб зазирнути йому в очі й угадати, на що він надіється. Я ось думаю, вів далі Маріус, що можуть трапитись якісь несподіванки, і тобі треба знати мою адресу. Я живу у приятеля Курфейрака, на вулиці Верері, номер 16 він порився у себе в кишені, вийняв звідти ножик і лезом його написав на штукатурці стіни Шістнадцять. Вулиця Варярі. Козета знову зазирнула йому в очі. Скажи мені, про що ти думаєш, Маріусе? У тебе ж є якась думка? Скажи її мені, скажи, щоб я добре спала. Думка моя така. Не може бути, щоб Бог хотів розлучити нас. Почекай мене до післязавтра. А що я робитиму до того часу? спитала козета. Ти ж вільний. Буваєш де хочеш. Які щасливі чоловіки. А я залишуся зовсім сама. О, як мені буде сумно. Скажи, що робитимеш ти завтра ввечері? Робитиму одну справу. Тоді я молитимусь Богу і буду тут думати про тебе, щоб тобі пощастило. Не розпитую тебе більше, бо ти цього не хочеш. Ти, мій володар. Завтра ввечері я співатиму Евріанту, яку ти любиш і яку одного вечора слухав під вікном у мене. Зате, післязавтра ти прийдеш раніше, я чекатиму тебе о дев'ятій вечора рівно, попереджаю тебе. О Господи, як це сумно, що дні такі довгі. Чуєш, коли пробиватиме дев'яту, я буду вже в саду? Я теж. Не кажучи більше нічого, спонукувані однією думкою, пройняті тим електричним струмом, що завжди споєднує коханих, сп'янілі від пристрасті навіть у горі, вони кинулись в обійми одне одному. Не помітивши, що їхні губи злились, поки їхні повні захоплення і сліз очі споглядали з зорі. Коли Маріус виходив, вулиця була безлюдна. Саме тоді Епоніна йшла слідом за бандитами до бульвару. Тоді, як Маріус стояв, притулившись до дерева і мріяв, у голові його майнула думка. Яку сам він на жаль вважав за безумну та нездійсненну. Маріус наважився вжити крайніх заходів. Розділ 7. Зустріч старого серця з молодим. Батькові Жільнорману в цей час минув уже 91 рік. Він усе ще жив з Жіль Жільнорман у своєму старому будинку на вулиці Фільдюкальвер, номер 6. Це був, ми згадуємо, один з тих древніх старих, які відважно дожидають смерті. Не хиляться під вагою літ, і яких не згинає навіть горе. А втім, останній час дочка його казала Мій батько підупадає на силі. Він не давав уже ляпасів служницям, не стукав так завзято тростиною площадку сходів, коли баск не одразу відчиняв йому двері, липнева революція дратувала його хіба що протягом півроку. Він майже спокійно дивився на сполучення в моніторі слів Пан Гемблоконте пер Франції. Справа в тому, що старий був пригнічений. Він не згинався, не здавався, цього не було ні в його фізичній, ні в його моральній природі, але він почував, що внутрішньо слабне. Ось уже чотири роки як він спокійно чекав Маріуса, певний Обстоюючи за своє, інакше й не скажеш, що цей поганий хлопчисько рано чи пізно подзвонить біля його дверей. Тепер же, в години меланхолії, він казав собі, що Маріус змушує чекати себе занадто довго. Нестерпною для нього була думка не про смерть, а про те, що він, може, не побачить більше Маріуса. До останнього часу таке припущення не спадало навіть йому на думку, тепер він іноді думав про це, і його обсипало морозом. Як воно завжди буває при наявності справжнього, природного почуття, його дідівська любов до невдячного внука, що пішов від нього, тільки посилилась через розлуку. Про сонце найбільше думають у грудні, коли на дворі 10 градусів морозу. Пан жіль Норман був нездатний або вважав себе за нездатного зробити перший крок назустріч Маріусові. Він же був дід, краще вже здохнути, казав він. Він не вважав себе винним, але думав про Маріуса тільки з глибокою ніжністю і німим очаєм старої людини, яка йде у морок. Він починав губити свої зуби, що збільшувало його сумний настрій. Пан Жільнорман не признавався собі в цьому, таке признання розлютило б і присоромило його, але жодну з своїх коханок він не любив так, як Маріуса. Проте узголов'я свого ліжка він звелів поставити портрет другої своєї дочки, покійної мадам Пон Мерсі, написаний, коли їй було 18 років, і дивився на нього, як тільки прокидався. Одного разу розглядаючи портрет. Він сказав жіль Жільнорман. По моєму, він схожий на неї. На кого, на сестру? спитала та. Звичайно. І на нього теж, додав старий. Якось, коли він сидів, столивши коліна, з майже заплющеними очима і в сумній позі, дочка наважилась спитати Невже ви й досі сердитесь на. Продовжувати вона не насмілювалась. На кого? Та на бідного Маріуса. Він підвів свою стару голову, стукнув об стіл поморщеним схудлим кулаком і крикнув надзвичайно розгніваним та різким тоном. Бідний маріус кажете. Цей пан негідник, паскудний жебрак, невдячний гордівник без серця, без душі, ще славний, злий. І він одвернувся, щоб дочка не побачила сліз в його очах. Через три дні, після чотиригодинного мовчання, він зненацька сказав дочці Я свого часу мав за честь просити мадмуазель Жіль Норман...» Ніколи не говорити мені про нього. Дочка відмовилась від будь яких дальших спроб і поставила такий глибокодумний діагноз Батько майже не любив мою сестру після її дурного вчинку, а Маріуса він, очевидно, ненавидить. Після її дурного вчинку означало після її одруження з полковником. Але зазнала невдачі й спроба жіль Жільнорман замінити маріуса своїм улюбленцем уланським офіцером. Теодюль не мав ніякого успіху, пан Жільнорман не визнавав жодних змін, порожнечу в серці не за затичкою. Теодюль же, хоч і передбачав спадщину, нізащо не хотів утруднювати себе догоджанням. Старий добротій надокучав Уланові. А Улан дратував старого добродія. Лейтенант Теодюль, безсумнівно, був людина весела, але балакуча, легковажна, але вульгарна, умів пожити в смак, але водився з поганою компанією. У нього, правда, було багато коханок він багато говорив про них, але говорив нецікаво. в усіх його якостях були свої хиби. Пана Жіль-Нормана втомлювало слухати, як він часом розповідає про свої любовні пригоди поблизу казарм на Вавилонській вулиці. До того ж, лейтенант приходив іноді в мундирі з трикольоровою кокардою. Бачити це пан Жіль-Норман уже не міг і, нарешті, сказав своїй дочці Мені набрид уже твій теодюль, приймай його сама, коли хочеш. Я не дуже люблю військових у мирний час. Не знаю навіть, чи не кращі ті, що рубають шаблею, за тих, що тягають її з собою. Зрештою, брязкіт шабель у бою не такий огидний, як шум від піхов, що їх волочать по бруку. А потім випинати груди, мов якийсь герой, і шнуруватись у корсет, мов жіночка. Це робити з себе подвійне посміховище. Справжній чоловік тримається на однаковій відстані і від фанфаронства, і від жеманства. Не хвалько і не баба. Залиш цього Теодюля для себе. Даремно дочка нагадувала старому, що Улан його троюрідний племінник. Бувши дідом до кінчика нігтів, пан Джіль Норман, як виявилось, зовсім не був троюрідним дядьком. Теодюль прислужився тільки на те, щоб, порівнюючи їх, розумний старий став ще більше жаліти за Маріусом. Одного вечора. Хоч було й четверте червня, а в каміні пана жільнормана палав вогонь. Він відпустив від себе свою дочку, що шила тепер у сусідній кімнаті. Старий сидів у своїй кімнаті, умебльованій, як на пасторалі, поставивши ноги на грати каміна, умостившись у своєму м'якому кріслі за індійськими ширмами і спираючись ліктем на стіл, де горіли дві свічки під зеленим абажуром, тримав у руці книгу. Але не читав її. Він був одягнений своїм звичаєм, по старомодному, і скидався на якийсь старовинний портрет пензля гара. Якби він показався в такому костюмі на вулиці, навколо нього зібрався б натовп, але дочка завжди прикривала його убори широким теплим плащем, схожим на єпископський. Вдома він носив халат тільки тоді, коли уставав або вкладався спати. Це старий. Казав він. Жільнорман сидів і думав про Маріуса з гіркотою і з любов'ю, але гіркота переважала Ця гірка ніжність завжди починала кипіти в ньому і перетворювалась нарешті на обурення. Він був на тому етапі, коли миришся своєю долею і з тим, що мучить тебе. Він казав собі, що немає вже підстав сподіватись на повернення Маріуса. Що якби Маріус мав повернутися, то зробив би вже це, і що тепер треба зректися такої надії. Він намагався привчити себе до думки, що все вже скінчено, і що він помре, так і не побачивши цього пана. Але на таку думку обурювалася вся його натура, і його давнє батьківське почуття ніяк не могло помиритися з нею. Чого там? Це був його щоденний журний приспів. Він більше не прийде сюди. Лиса голова його схилилась йому на груди, і він жалібним і розлюченим оком дивився на попіл у каміні. Думки його увірвав старий слуга Баск, який ввійшов у кімнату, питаючи Чи може пан прийняти пана Маріуса? Старий випростався. Блідий, як труп, що підводиться під впливом гальванічного струму. Вся кров приплила йому до серця. Що таке з паном Маріусом? пробалькотів він. Не знаю, відповів розгублений і наляканий виглядом хазяїна Баск. І я його не бачив, мені сказала Ніколета. Прийшов молодий чоловік, скажіть, що це пан Маріус. Хай увійде, пробурмотів Жіль Норман. Він не змінив пози, голова його хиталась, очі не відривались від дверей. Нарешті вони відчинилися. Війшов молодий чоловік то був Маріус. Маріус зупинився біля дверей, немов чекаючи запрошення вбогість його костюма була непомітна завдяки тіні від абажура, виднілося тільки його обличчя спокійне і серйозне. Але дуже зажурене. Приголомшений подивом та радістю, батько Жіль Норман кілька секунд бачив перед собою тільки світлу пляму, як навколо привида. Він мало не знепритомнів він споглядав Маріуса через якесь засліплення. Та це ж був він, Маріус, нарешті, через чотири роки. Він охопив, так би мовити, його єдиним поглядом. На його думку, Маріус був вродливий, мав благородний вигляд, виріс, змужнів, тримався пристойно, був чарівний. Старому хотілося розкрити йому обійми, підкликати до себе, кинутись до нього. Він був у захваті. Ніжні слова підступали до горла і розпирали груди. Нарешті всі ці ніжні почуття пробились до його губ. І такий контраст був суттю його натури, виявили себе грубістю. Чого ви з'явились сюди? різко спитав він. Пане, в замішанні почав було Маріус. Пан Жільнорман хотів би, щоб Маріус кинувся йому в обійми. Він був невдоволений з себе і з Маріуса. Старий почував, що він різкий, а Маріус холодний. Його дратувало і мучило те, що свою ніжність і розчуленість він може виявити тільки в грубості. Почуття гіркоти знов повернулось до нього, і буркотливим тоном він сказав Та чого ж ви з'явились сюди? Це то означало якщо не для того, щоб обняти мене. Марю глянув на діда. Обличчя його було бліде, мов мармур. Пане, ви прийшли просити пробачення, визнати свою провину? Суворим тоном продовжував старий. Він гадав, що наведе Маріуса на вірну путь і що дитина зараз піддасться. Маріус дрянувся. Від нього вимагали зректися батька. Він опустив очі і відповів. Ні, пане. То чого вам від мене треба? скрикнув старий з болем у серці і з гнівом. Маріус благально склав руки, ступив на крок уперед і тремтячим, ледве чутним голосом сказав Згляньтесь на мене, пане. Ці слова розчулили пана Жільнормана. Сказані трохи раніше, вони пом'якшили б його. Але тепер було запізно. Дід устав. Він обіруч спирався на тростину. Його губи були білі. Голова трусилась, але він усе ж таки був вищий за схиленого Маріуса. Зглянутись на вас, пане. Юнак просить про це в дев'яностолітнього старого. Ви вступаєте в життя, а я покидаю його. Ви буваєте в театрах, на балах, у кафе, у більярдних. Ви дотепні, ви подобаєтесь жінкам, ви гарний хлопець. А я в розпалі літа мерзну і кашляю біля каміна. Ви багаті на єдині скарби, що є в світі, а я бідний старістю, недугами, самотністю. У вас тридцять два зуби, добрий шлунок, зірке око, апетит, здоров'я, сила, цілий ліс чорного волосся, веселість. А в мене немає навіть білого волосся, немає зубів. Ноги мені не хочуть служити. Я втрачаю пам'ять. Раз у раз плутаю назву трьох вулиць шарлошом і Сен Клод. Ось до чого я дійшов. Перед вами сонячне майбутнє, а я не бачу попереду нічого, бо вступаю в морок. Ви, ясна річ, закохані. Мене не любить жодна людина в світі. І ви просите зглянутись на вас. Чорт візьми. Мольєр забув описати це. Коли це так жартуєте ви в суді, панове адвокати, то від щирого серця поздоровляю вас. Ви просто блазні. І розгнівано та з притиском старий повторив Ну, то чого вам від мене треба? Я знаю, що моя присутність неприємна вам, пане, сказав Маріус. Але я прийшов просити вас про одну річ, а тоді зараз же піду. Дорень ви. розсердився старий. Хто вам сказав іти звідси? Це був переклад ніжних слів, що були в серці діда. «Та ж проси пробачення, кинься ж мені на шию. Пан жільнорман почував, що Маріус незабаром піде, що поганий прийом та грубість відштовхують його, проженуть його. Він казав усе це собі. І душевний біль його збільшувався. А через те, що біль той зараз же обертався на гнів, йому ставало ще болючіше. Йому хотілося, щоб Маріус зрозумів його, а Маріус не розумів, і це просто лютило старого. Як. провадив він далі. Ви непоштиво повелися зі мною. Вашим дідом. Ви покинули мій будинок, перебравшись невідомо куди. Ви завдали такого болю вашій тітці. «Ви хотіли, Це, звичайно, зручніше. Жити парубоцьким життям, гуляти, повертатись додому, коли вам буде завгодно, розважатись. Ви не подавали мені жодної звістки про себе. Ви робили борги, навіть не просячи мене сплатити їх. Ви башкетували, гультяювали, а через чотири роки з'являєтесь до мене і не знаходите інших слів. Цей бурхливий спосіб спонукнути внука до ніжностей. Викликав проте тільки мовчання з боку Маріуса. Пан Жільнорман, схрестивши руки характерним для нього владним жестом, з гіркотою в голосі закінчив: Ну, та годі вже, ви кажете, прийшли просити мене про щось. У чому справа? Кажіть. Пане, мовив Маріус, дивлячись як людина, що зараз має впасти в безодню. Я прийшов просити вас дозволу одружитись. Пан Жіль-Норман подзвонив. Баск прочинив двері. Покличте мою дочку. Через секунду двері відчинилися знову, і не ввійшла, а з'явилась мадмуазель Жіль-Норман. Маріус стояв мовчки, опустивши руки з виглядом злочинця. Пан жільнорман походжав по кімнаті. Повернувшись до дочки, він сказав їй: Нічого особливого, це пан Маріус. Привітайтесь ним. Пан хоче одружитись. От і все. Ідіть. Уривчастий, хрипкий голос старого свідчив про його крайню роздратованість. Тітка перелякано глянула на Маріуса. Здавалося, ледве впізнала його. Не видала ні звуку, не зробила жодного жесту і зникла перед гнівом батька швидше, ніж соломинка, що її заносить ураган. Пан Жільнорман тим часом знову підійшов до каміна і притулився до нього спиною. Ви думаєте одружитись, маючи двадцять один рік. Вже все влаштовано. Вам лишається тільки просити дозволу. Дрібна формальність. Сідайте, пане. Ну, так відтоді, як я мав честь бачити вас у восстанні, у вас була революція, як обінці взяли гору? Ви повинні бути вдоволені. Чи не стали ви республіканцем з того часу, як стали бароном? У вас це якось узгоджується. Республіка повна приправа до баронства. Чи не дістали ви ордена за Липень? Може, ви й здобували трохи лувр, пане? Зовсім близько звідси, на вулиці Сен Антуан. Проти вулиці Нонендіє є ядро, що влучило у мур на рівні третього поверху будинку, і там напис 28 липня 1830 року. Ідіть, подивіться, справляє приємне враження. А ваші приятелі роблять гарні штуки. До речі, чи не збираються вони поставити фонтан на місці пам'ятника герцогу баріському? То ви, значить, хочете одружитись. З ким? Чи не буде нескромністю спитати про це? Він спинився. Але раніше, ніж Маріус устиг відповісти, сердито додав Ви ж тепер людина з певним становищем. Скільки заробляєте ви своїм адвокатством? Нічого. З якоюсь майже дикою твердістю та рішучістю відповів Маріус. Нічого. Ви маєте на життя тільки ту тисячу сто ліврів, які я посилаю вам. Маріус не відповів. Жільнорман продовжував. Ага, розумію. Дівчина значить заможна. Так, як і я. Як? Без посагу? Без посагу. І немає надій на нього. Не думаю. Голим голісінька. А що то за штука її батько? Не знаю. Як вона зветься? Мадмуазель Фошлеван. Фош... Що? Фошлеван? Косарк? Тс. пхикнув старий. Пане? скрикнув Маріус. Пан Жільнорман урвав його тоном людини, що говорить сама до себе. Так, двадцять один рік. Без певного становища тисяча сто ліврів на рік. Пані баронеса Пон Мерсії купуватиме на два трушки в зеленярки. Пане, сказав Маріус у розпачі від утрати останньої надії. Благаю вас. Ім'ям неба. Я заламую руки, пане, я біля ваших ніг благаю вас дозволити мені одружитися з нею. Старий вибухнув пронисливим, зловісним сміхом. І кашляючи відповів, «А, ви сказали собі, піду до тієї старої мацапури, до того безглуздого тупиці. Яка шкода, що мені нема ще 25 п'яти років, а то послав би я йому шанобливе повідомлення і чудово обійшовся би без нього. Ну, та однаково, я скажу йому, старий кретине, мусиш бути щасливим, що бачиш мене. Я от хочу одружитися, взяти шлюб з мамзель, хтось така, дочкою когось. У мене немає черевиків, вона не має сорочки. Але дарма я хочу кинути у воду мою кар'єру, моє майбутнє, мою молодість, моє життя. Хочу пірнути в злидні з жінкою на шиї, бо так мені заманулося. А ти повинен дати мені на це згоду. І старий хрін дасть її. «Роби собі, як хочеш, хлопче, вішай на себе камінь, бери на себе шлюб своєю послеван чи колеван. Ніколи, пане, ніколи не дам я згоди. Тату, ніколи. Почувши тон, яким сказано це ніколи, Маріус утратив усяку надію. Він повільно, похнюпивши голову і хитаючись, пішов до дверей. Схожий більше на людину, що вмирає, ніж на того, хто просто виходить. Пан жільнорман стежив за ним. І коли двері відчинилися, і Маріус мав вийти, кинувся до нього з живавістю, властивою всім владним розпещеним стариганам, схопив Маріуса за комір, енергійно затяг його назад у кімнату, штовхнув у крісло і сказав Розкажи мені про все. Цю революцію зробило слово тату, що вихопилося у Маріуса. Маріус розгублено дивився на нього. Обличчя пана жільнормана виявляло тепер тільки грубу безмежну добродушність. Пращур у ньому поступився місцем дідові. Ну, кажеш, розповідай про свої любовні пригоди. Розперезуйся, не приховуй нічого. Чорт візьми, які дурні ці молоді люди! Тату, повторив Маріус. Все обличчя старого сяяло невимовною радістю. Так, правильно, називай мене татом, і побачиш, що воно буде краще. В його грубості тепер було стільки ласки, стільки ніжності, стільки відвертості, стільки батьківського, що Маріус, перейшовши від розпачу до надії, немов сп'янів і спантеличився. Він сидів біля стола, і свічки освітлювали вбогість його костюма, який здивовано розглядав пан жільнорман. Так ось тату, а. -а, -а перебив його пан жільнорман. У тебе справді немає ані су, ти вдягнений, як злодій. Він порився в шухляді, дістав звідти гаманець і поклав його на стіл. Ось столу Єдорів, купи собі капалюх!» Тату, любий тату. Казав Маріус, якби ви знали, я так кохаю її. Ви не уявляєте собі. Вперше я побачив її в Люксембурзькому саду. Вона приходила туди. Спочатку я не звертав на неї багато уваги, а потім сам не знаю, як це сталося. Покохав її. О, який я був тоді нещасний. Але тепер, нарешті, я бачу її щодня у неї. Її батько не знає. Уявіть собі, вони від'їжджають. Бачимось ми в саду, тату, ввечері. Її батько хоче повести її до Англії. Тоді я й сказав собі піду до діда і розповім йому все. Я з божеволію, я помру, я захворію, я кинусь в воду. Я неодмінно мушу одружитися з нею, бо інакше я з божеволію. Ось вам уся правда. Думаю, я не пропустив нічого. Вона живе в саду за ґратами, на вулиці плюме, це коло дому інвалідів. Пан жільнорман аж сяяв, сидячи поруч з Маріусом. Слухаючи його і милуючися звуками його голосу, він разом з тим насолоджувався довгим понюхом тютюну. При словах вулиця плюме, він перестав нюхати тютюн і просипав його собі на коліна. Вулиця плюме. повторив він. Ти кажеш, вулиця плюме. Чи нема там поблизу казарм? А, звичайно ж. Про це розповідав мені твій кузен Теодюль. «Е, улан, офіцер. Гарна дівчина, мій друже, гарна дівчина. А вже ж, вулиця плюме. Раніше вона звалася Бломе, тепер згадую. Я чув про цю малу за ґратами на вулиці плюме. В саду, справжня памела. У тебе непоганий смак. Вона, кажуть, дуже мила. Між нами кажучи, наш хвацький улан, думаю, трохи залицявся до неї. Я не знаю, як далеко там діло зайшло. Зрештою, в цьому нема нічого поганого, та й вірити йому не слід. Він похваляється. Марюсе, я вважаю цілком природним, що хлопець твого віку закохується. Це властиво твоєму вікові. Мені більше до серця закохані, ніж якобінці. Я волію краще, щоб ти закохався в спідницю, у двадцять спідниць, ніж в одного пана де Робеспієра. Щодо мене, то мушу віддати собі належне. З-поміж санклюлотів я любив тільки жінок. Гарні дівчата завжди гарні дівчата. Проти цього заперечувати не доводиться. А мала, значить, приймає тебе потай від тата. Так воно й годиться. Бували зі мною подібні історії. І не одна. А знаєш, як треба триматись не слід лютувати, впадати в трагізм, сполучатися шлюпом та шукати пана мера з його шарфом. Треба бути розумним хлопцем, мати здоровий глуст, ковзайтесь смертні, але шлюпу не беріть. Потім ідуть до діда, по суті, добродушної людини, у старій шухлядів якої завжди є кілька пакуночків з Луїдорами, і розказують йому все. А дід каже звичайна річ, молодість гуляє, старість куняє. Був і я молодим, будеш і ти старим. Згодом, хлопче, казатимеш це своєму внукові. Ось тобі двісті пістолей. Розважайся. Нема нічого кращого. Ось як воно робиться. Одружуватись не треба, але це не стає на заваді. Розумієш? Остовпілий Маріус, неспроможний вимовити ні слова, заперечливо похитав головою. Дід зайшовся сміхом, підморгнув старечим оком, ляснув Маріуса по коліну. З таємничим і веселим виглядом подивився йому в очі і, знизуючи плечима, ніжним тоном сказав Дурний, візьми її собі за коханку. Маріус пополотнів. З того, що казав йому дід, він не зрозумів нічого. Балаканина про вулицю бломе, памелу, казарми, улана прийшла повз його вуха. Мов якась фантасмагорія. Все це, очевидно, не могло стосуватись козети, яка була лілією, старий, верс нісенітниці. Але ця нісенітниця закінчилася словами, які Маріус зрозумів, і які були смертельною образою для козети. Слова візьми її собі за коханку, немов мечем, вразили серце чистого юнака він устав. Підняв з підлоги свій капелюх і твердою, упевненою ходою пішов до дверей. Там він обернувся, низько вклонився дідові, потім випростався і сказав П'ять років тому ви образили мого батька. Сьогодні ви ображаєте мою дружину. Більше я не прошу вас нічого, пане. Прощавайте. Вражений пан Жільнорман розкрив рота, простяг руки, спробував підвестися. Але перше, ніж він устиг промовити хоч слово, двері зачинилися, і Маріус зник. Кілька секунд старий стояв нерухомо, неспроможний ні дихати, ні говорити, немов хтось кулаком заткнув йому горло. Нарешті, зірвавшися з крісла, він підбіг, скільки можна бігти, маючи дев'яносто один рік, до дверей, відчинив їх і почав гукати Поможіть! Поможіть! З'явилася його дочка, потім слуги. Він жалібним тоном хрипів Біжіть за ним, впіймайте його. Що я йому зробив? Він божевільний. Пішов. А Боже Боже. Тепер він уже не повернеться. Він підійшов до вікна на вулицю, відчинив його своїми старими тремтячими руками, висунувся з нього і, стримуваний ззаду баском та Ніколетою, гукав. Маріусе! маріусе! маріусе. Але Маріус не міг уже чути його. Саме в цей момент він повертав ріг вулиці Сен-Луї. Дев'яностолітній старий, з виразом туги на обличчі двічі або тричі схопився за голову. Заточившися, відійшов від вікна і впав у крісло. Ледве дихаючи. Без пульсу, без сліз, без голосу сидів він, похитуючи головою та ворушачи губами зі заслим поглядом. В очах і серці його залишалась тільки порожнеча, безпросвітна, глибока пітьма.